Всім привіт! Мене звати Тарас, і зараз я представлю вам свій проект, який має пілотну назву або «Депутати», або «Влада народу», або «Покращення». Це проект на перетині формату реаліті-шоу, журналістського розслідування та політичної епопеї, в якому за головний приз змагатимуться не незнайомі глядачам, учасники з провінційних містечок, а 450 народних обранців, лиця яких мали бути добре відомі глядачам та електорату. Головний приз для учасників – це можливість зарекомендувати себе як добрий господарник, збалансована особистість та відповідальний політик. Головна потенційна невдача – це шанс показати свою управлінську неадекватність та політичну недолугість. Щотижня комп'ютер у довільному порядку обирає кількох депутатів Верховної Ради України, які й будуть головними героями проекту протягом тижня. Тепер за кожним з них постійно, фактично цілодобово, роз'їжджатиме знімальна група, яка фіксуватиме абсолютно кожен момент їхнього життя. Як вони спілкуються з родиною, який спосіб життя ведуть, наскільки вони активні у законотворчому процесі, як втілюють в реальність пункти своєї передвиборчої програми, які мають захоплення. І, до речі, для повноцінної картини варто обставити усі місця, де вони бувають, прихованими камерами. Нічого дивного тут не бачу, адже люди повинні знати, як відробляють 16 тисяч гривень щомісячної зарплатні народні обранці. Щовечора глядачі матимуть змогу за 10-20 хвилин проглянути швидку підбірку найепічніших, найкурйозніших та найзначиміших моментів з життя народних улюбленців за день та зробити для себе висновки про того чи іншого депутата. Звісно, запрошувати їх щодня в студію не цікаво та й не потрібно, адже вони і так надзвичайно зайняті побудовою кращого майбутнього для нашої країни. А вже випуск програми у вихідний день триватиме довше і передбачатиме візит учасників в студію, дискусію, коментарі, озвучення питань з інтернет-сторінок проекту, а також оприлюднення результатів онлайн та смс-голосування, яке обере найефективнішого та відповідно найбездієвішого народного обранця, для якого даний факт мав би бути сигналом про дамоклів меч, що висить над його політичною кар'єрою. Фактично, мета проекту – змусити щотижня здавати свої повноваження дармоїда з мандатом, який тільки офіційно краде щомісячно як мінімум 16 тисяч гривень наших податків. У році 50 тижнів і можливість скорочення на 50 чоловік протягом року принесе атмосферу здорової конкуренції в столичні стіни на Грушевського 5. Звичайно, можна назвати абсурдною можливість проникнення інтернет-демократії у бюрократичну машину завдяки телепрограмі, а можливість існування даного проекту порушенням чинної конституції. Але з іншого боку, це була демонстрація правлячої верхівки бажання та відкритості у своїх діях, бажання оптимізації правлячого апарату як мінімум через скорочення кількості голосуючих років, та наче вектором для таких ж дій на нижчих рівнях. У далекоглядній перспективі даний проект міг би стати платформою для впровадження засобів інтернет-демократії в наш бюрократичний політичний олімп.